Доброго дня! Вас вітає канал «Репетитор англійської». Сьогодні ми працюємо з конструкціями «to be good at», «to be bad at». «Good» перекладається «хороший», «bad» – «поганий». «To be good at» – «бути хорошим у чомусь». «To be bad at» – «бути поганим у чомусь». В таких конструкціях і подібних ним найцікавішою частиною є наявність дієслова to be. В теперішньому часі дієслово to be має три форми. Для слова я – I, am. Для слів he, she, it – він, вона, воно. Форма дієслова to be – is. Для множини форма дієслова to be – are. Дієслово «to be» завжди відмінюється. Наведемо приклади. Я добре співаю. I am good at singing. Замість «to be» вживається його форма «am» для слова «я». Він добре ловить рибу. He is good at fishing. Для слова «він» – «he» використовуємо форму «to be» – «is». Вони гарно малюють. They are good at painting. They are good at painting. Тут дієслово to be представлено формою are. Також зверніть увагу, що після at вживається герундій. Це дієслово із закінченням ing. Те саме застосовується для конструкції to be bad at. Я погано плаваю. I am bad at swimming. Замість to be його форма am. Після at swimming ing form. Форма ing. Вона погано катається на лижах. She is bad at skiing. Замість to be його форма is. Ми погано пишемо диктанти. We are bad at writing dictations. У множині форма дієслова to be – are. У питаннях форму to be виносимо перед підметом. Ти гарно куховариш. Are you good at cooking? Він гарно грає в шахи. Is he good at playing chess? Що в тебе добре виходить робити? What are you good at? What are you good at? Що в тебе погано виходить робити? Що ти не вмієш? What are you bad at? Max. Max is good at playing football. He is bad at boxing. Anne is good at playing the guitar. She is bad at playing the piano. Ще хочу зазначити, що в англійській мові безліч конструкцій з дієсловом to be. Докладніше про дієслово to be можна подивитись в окремих відео, посилання на які є в описі. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.